Катерина Доровських у нас у студії, координаторка проєкту «Дні науки. Весна 2019». Та Амалія Асоян, також координаторка проєкту. Ні, студентка, ти знаєш, це та, що зацікавлена насправді. Але може координувати, так? Майбутня координаторка тоді, як варіант. Доброго ранку, як ваш настрій? Як прокинулись? Вітаю. З ентузіазмом, бо хотіла потрапити до вас на ефір, розказати трошки про цей захід, власне. От, і сповістити Полтаву, що у нас вперше таке буде відбуватися в Полтаві. Давайте розпочнемо. Взагалі, що це за захід? Розкажіть нам. Це вперше в Полтаві, по-перше, підкреслюю, проходить науково-популярний захід, який взагалі має вже традицію сьомирічну по всій Україні. І він має на меті популяризацію взагалі наукової сфери, наукової діяльності, привернення уваги до неї. Він буде відбуватися цієї неділі, проходити на базі громадської організації «Нова Полтава» і почнеться о 13-й годині дня. Тому всіх запрошую провести неділю науково та цікаво. Абсолютно всіх. Скільки там взагалі місця, скільки людей може поміститися? Тому що якщо глядачі всі рвануть до вас, так? Так, реєстрація у нас зараз відкрита, люди активно реєструються, і ми, так, будемо обмежувати в кількості до 40 осіб. Ну, оптимальна така кількість. Взагалі, яких спікерів приглашали, хто буде? Це науковці. Науковці, які, науковці. Так, науковці, популяристи, які просувають взагалі наукову реформу, наукову діяльність в нашій країні. Вони займаються псевдонаукою, розкриттям, точніше, псевдонауковців. Це у нас дуже такий популярний, насправді, відвиток даної сфери. І вони роблять дуже багато вкладу, насправді, на державному рівні, для того, щоб наука стала передовою в нашій економіці та взагалі в країні, трендом таким. А звідки все ж таки засновники самі цього проєкту, організатори з Києва чи… З Києва, так. Це Київська громадська організація «Наукова унія». Угу. Яку мету все ж таки поклали всередину цього проєкту? Ну, перш за все, це привернення уваги суспільства до даної сфери, а також, ну, це… Не головна мета. Головна мета – все-таки привернути увагу держави до цієї сфери, тому що на сьогоднішній день даний сектор, дана галузь у нас фінансується майже виключно з державного бюджету, і фінансування є неналежним чином, не в тому розмірі, який це передбачає взагалі навіть законодавчим регулюванням. Амалія, розкажи, будь ласка, як просто твоє відношення саме до цього проєкту? Знаєте, завжди наука асоціюється лише з інститутами, а не зі студентами. Але симбіоз, він є такий дуже корисний, взаємокорисний, тому що для студентів це майбутній фахівець, а для науки це її просування. Дуже хотілося б привести в приклад Самуїла Кругляка, який наразі навчається за кордоном, але я сподіваюся, що він ще повернеться, тому що це людина, яка у 8 класі вже розробила проєкт, що здатен переробляти атмосферу в електроенергію та воду. Тобто, ну, я вважаю, що наука це зараз цікаво. Ну, насправді, Україна, вона, ну, багата взагалі на інтелект, і це вже продемонстровано взагалі багаторічним досвідом. Але от, власне, у нас відбулася така ситуація після отримання незалежності нашої держави і отримання тих фінансових, скажімо так, складностей, і, ну, науковці не можуть себе повноцінно реалізувати на сьогоднішній день в Україні, тому що немає матеріально-технічного забезпечення, це перш за все. Немає взагалі мотивації і фінансової в тому числі, тому що науковиця – це така гідна посада, гідна спеціальність, яка повинна гідно оплачуватися. Шлях до розвитку. Так. І тому на сьогоднішній день є велика проблема, насправді, відтіку цих інтелектуальних кадрів за кордон. Переважно це Штати, Австралія та Канада. Ну і от проблема в цьому заключається. Тому хотілося б щось би змінити для того, щоб залишати все-таки інтелектуальну нашу цінність в країні. З точки зору студентів, взагалі, які проблеми, скажіть нам, ви бачите? Насправді, це не зацікавлені спочатку в темі. Тому що я другий рік вже пишу наукові роботи, ну, це цікаво. А от, наприклад, мої одногрупники, то, ну, навіщо? Лише для оцінки, але я вважаю, що так не повинно бути. Амалія – медик, майбутній лікар, так? Для вас, мабуть, дуже важливо все ж таки досліджувати. Можливо, хочете якісь ліки винайти чи ще щось. Що у вас у планах, як у, ну, з наукової точки зору? Наразі готується наукова робота, це вже третя по онкозахворюванням. Це є одна із найважливіших проблем на сьогодні. Так. Так, і шляхи до розвитку якісь уже шукаєте, так, як бачите, можна вирішити цю проблему, яка в нас є, ну, зі своєї позиції, звісно, не на глобальному, можливо, рівні. Як ви це бачите особисто? Напевно, це спочатку йде саме забезпечення
підґрунтя, щоб не було цих проблем. Угу. Тому що це вже не вирішення, а нагальне вирішення. Ми не можемо зробити студентами наразі нічого, але звісно, більш здається, що треба цей первинні огляди і все таке. Попередити так, для того, щоб вже потім не почали говорити про проблеми, чи бачите ви ще якісь проблеми? Серце почало колотати, насправді, коли говорять про проблеми. Так, велика проблема є, я вже сказала, це державне фінансування. І ну, на законодавчому рівні взагалі встановлена така квота, можна сказати, яка ототожнюється до валового внутрішнього продукту. Це взагалі міжнародна практика фінансування взагалі з держави у наукову діяльність. І у нас на законодавчому рівні цей відсоток вкладає 1,7%. По факту, ну, на 2017 рік, за даними Євростату, цей відсоток складає 0,45. Тобто це мізерний. І ми повинні розуміти, що валовий внутрішній продукт, він є різним. І на сьогоднішній день він є не тим показовим, який би ми хотіли. І якщо порівняти приклади з іншими державами, розвиненими, то, наприклад, в Ізраїлі цей відсоток фінансування складає 4. А у Швеції, у скандинавських країнах, які є прогресивними в своїй науковій галузі, цей відсоток складає 3,3. Тобто, ну, і ми розуміємо, що там валові внутрішні продукти зовсім різні, тобто і цифра, відповідно, зовсім інша. І нам на сьогоднішній день ми повинні, по-перше, приділяти, скажімо, привернути увагу суспільства до даної галузі, дати зрозуміти, що є попит на це державі, тому що ми знаємо, що попит породжує пропозицію. І сподіваємося, що просто, ну, уже ми маємо надію про те, що все ж таки влада змінить свій курс, переборить ті перешкоди, які є на сьогоднішній день, та буде вкладувати в наукову діяльність і зробить правильну реформу. Угу. Ще раз анонсуйте, коли саме і де відбудеться захід. Можете звернутися на п'яту камеру, так? І розказати, наголосити нашим глядачам. 26 травня цієї неділі в приміщенні громадської організації «Нова Полтава», що знаходиться по вулиці Котляревського, 6, відбудеться науково-популярний захід «Дні науки. Весна-2019». Він вперше проходить в Полтаві, тому долучатися буде дуже цікаво. Буде теоретична частина, буде практична частина. Дякую. Будемо вас раді і бачити. І ми вам дякуємо. Дякую, що завітали. Чітко зрозуміло. Так, поговорили трішки про науку і про наукові дні. Ми бажаємо, щоб люди прийшли до вас і дізнавались більше про це. Дякую. Сподіваємось. Дякуємо.